Зимові новинки у серпні. Чому би ні? Привіт, друзі, я Інна. І зараз ви побачите огляд на нові колекції від Ciao Belle. Я думаю, що ви вже подивилися його у дівчат, у Тетяни та у Олександри. Олександра нас дуже потішила цього разу своїм оглядом. Моя посилочка насправді приїхала доволі швидко, але стояла зачинена, я навіть не відкривала кожну колекцію, так тільки поспіхом щось глянула. Зате подивилася огляди дівчат. Вирішила все ж таки зняти і свій огляд, бо ви знаєте, що нам то лиш би побалакати про щось. Ось, коротше, посилки наші майже не відрізняються одна від одної, є деякі відмінності, і цього разу прям мені пощастило отримати трохи більше. І зараз я вам все покажу. Ось, наприклад, ось такий Mix Media Book, у дівчат його нема. Взагалі нема Mix Media буків, але хочу сказати, що минулого разу, в минулій посилці, мене явно обділили і прислали набагато менше, ніж іншим. Якщо у інших було по 3-4, то в мене було всього 2. Тому я думаю, що це така своєрідна компенсація за минулий раз. Також з відмінностей мені прислали ось такі стікери. Не знаю, чи це планується, напевно, що окремий якийсь окремо продаж цих стікерів і одненький аркуш кальки. Але я вам скажу, чого так відбувається, бо друкується пробна партія. Ось, і потім ось ці всі залишки між нами розподіляються, бо іноді буває, що нам колекції приходять навіть без пакування. Одного разу якось, я пам'ятаю, колекції були взагалі іншої якості, ніж вони зазвичай приходять. Ось тому думаю, я, що цього разу відбулося так само, бо я у дівчат бачила, що їм прийшли делюкс папір, цей металізований, без упаковки, по 2 однакових навіть. Ось, тому я думаю, що це так. Просто якісь пробні ці партії між дизайнерами розподілили, комусь досталось то, комусь щось інше. Ось мені досталися стікери до колекції та листочок кальки. Я вам, знаєте, що навіть скажу, що коли я тільки прийшла в Ciao Belle, це був 21 рік, то нам забороняли знімати огляди. Навіть не так, що казали, там, хочете знімайте, хочете ні. А прямо казали, огляди не знімайте. Напевно, що були прецеденти якісь, і саме тому, щоб у кожного якісь різні посилки, і щоб ніхто нікому не заздрив. Насправді ми не заздримо. І так дуже доволі багато ми отримуємо від Ciao Belle, тому про заздрощі тут не йде мова, але такий цікавий факт. Да? Але потім якось вони поступово, без якихось додаткових пояснень, просто дизайнери почали знімати огляди, і ніхто за це не сварив, і якось це ввійшло в традицію. Так, давайте, напевно, подивимось спочатку ефемерабуки, а потім вже перейдемо до колекцій. Так, отже, давайте глянемо ось цей. Вони, знаєте, всі такі яскраві, насичені, що я навіть вже заплуталася, скільки їх є, до яких вони колекцій. Це називається Journey Ahead, типу пригоди вперед, чи щось, чесно, не знаю, щось таке з пригодами пов'язано. І чудові елементи в якості квіточків, циферок, ось таких якихось карточок. Ось ці елементи дуже класні про подорожі. Вони якось були, в нас календар давали нам, висилали нам оформлювати, і там був аркуш з вирізалками, ось з такими машинками, дуже класно. І в мене він ще, до речі, лежить. І ось ці завжди пригодяться, завжди їх знайдеться ним використання. Карточки клас. Я прям задоволена. Порадувало мене
цього разу. Знову ж таки, коли нас запитали, що ви хочете, пишіть. Я знову написала про чорнила. І вгадайте що? Мені їх знову не прислали. Чесно, я вже перестала писати, щоб прийшліть мені нарешті якісь чорнила, прийшліть хоча б базові якісь цвіта. Кожного разу про це пишу і просто якийсь повний ігнор, не знаю в чому річ. Можливо, в різних місцях це все склади, де папір, де чорнила, де різні менеджери. Коротше, я не знаю, але просто смішно. Я вже перестала просити, але цього разу так написала, що якщо ви щось хочете, напишіть. Я і написала. Дуже класні такі аркуші з марочками, з різними шматочками карт. Ой, я прям задоволена, слухайте, класний. Я не пам'ятаю, чи був у дівчат такий на тревел тему мікс-медіа цей бук. Одній мені прислали цей джинсовий бук. І, напевно, він рахується як 1 за 2, що мені всього 2 їх прислали, а дівчата його так дуже хотіли, а достався він мені. Ось це дуже схоже на тімхольцевські, є в нього такі набори з такими яскравими, також якимись колажними елементами, і також на тему подорожів. Ось, слухайте, класні фони, вони такі доволі пестрі такі, строкаті, українською буде, але точечно так, точково їх використовувати супер. Що вони тоненькі, то також ми не забуваємо, 140 грамів, але якщо брати джанкбук, то це просто клас. І карта красива, дуже красива. Я прям дуже задоволена, що мені попався ось цей тревел набірчик. Дуже класний. Ось цей такий принт, він в багатьох і мікс-медіа буках, і в кальці є, і в якоїсь колекції є. Ось такий також зустрічався вже. Клас. Ось така була калька, здається, чи тішю, щось таке. Ой, супер. Дякую Чаубелі, що мене так виділили цього разу. Додали недодане. Також мені прислали ось такий блокнотик, в мене це другий лише, у Саші вже 4-й, на хвилиночку. Не те, щоб я заздрила, але я і не роблю. Це логічно, що мені не присилали, бо я жодного разу з ним нічого не зробила. І ось в мене буде такий другий, дуже в нього щільні сторіночки. Так. Також з новинок в нас 4 ефемера-буки. 2 з них можна віднести до осінньої тематики, і 2 це вже зимня тематика. І з вдячністю до Чаубели я хочу сказати, що вони нам сказали, що до кінця серпня ми ще працюємо зі старими колекціями, а вже з вересня починаємо працювати з новими і перевагу надаємо спочатку осіннім, а потім вже зимнім. Бо цього року, мені здається, це взагалі ми кінець травня, початок липня різні виробники почали представляти свої зимові колекції. З кожного року ми все раніше починаємо все робити. Оця їх традиція, точніше в червні, в червні почали вони представляти, а оця традиція у них є липень, Різдво в липні, що в них там навіть челенджі проходять, вони роблять якісь роботи і також представляють свої якісь зимові новинки серед літа. І кожного року це все раніше і раніше. І Чаубела тут дуже, мені здається, здраво якось себе повела, і дуже за це дякую. Отже, Hello Fall, осіння така колекція з осіннім вайбом, з осіннім настроєм, різні гарбузики, різні грибочки, прикольного, класного розміру ось ці вирізалки
Дуже мені подобається. Я дивилася огляди дівчат, але не так, щоб дивилася прям пристально, все розглядала, більш слухала, напевно. Цікава лисичка з рогами. Такими. Ось. Ну, з цього боку, як завжди, такі фони, які можна використати десь в артбуці, а можна використовувати композиції. Композиції непогані, дуже теплі такі в них відтінки. Ну, ця дрібнота, то я б не вирізала її, але сам такий букетик, то в принципі він досить непоганий. Дівчата, штучні дівчата стали вже такою нашою закономірністю. Дуже мені подобається ось цей принт з дрібненькими такими квіточками. Дуже класний, теплий. Ось, ну і тут тепленько, уютненько, квіточки, листячко, темненький такий також принт, стікери, віконечка, букетики, красиві жоржини. Ось красива природа, дівчата, шляпи, гарбузики, осіння така, осінній настрій, в принципі, цілком вдалося передати. Затишок, тепло, pumpkin time, пляшечки з якимось гарбузовим напоєм. Ось тут наче аркуш поділений на якісь такі світлини, можна вставити чи що, чи календар якийсь. Дуже яскравий такий красивий аркуш. Поділити навпіл, наприклад, і 2 сторіночки для чогось використати. Тут грибочки. Грибочки завжди використаються і навіть не тільки в осінню якусь роботу. Ну, я вас трошки отак зроблю. Закладочки, знов таки ось ця композиція з гарбузиками. Це такий листочок. Щось на шкільну більш мені, ну, чи десь він мені попадався вже. Стікери – це щось з морісонських таких паттернів, принтів. Ось цей красивий. Красиве поєднання кольорів. Такий гарячий, помаранчевий такий, і ось ці вкраплення такого синього, дуже, ну, прям прикольний. Прикольний фон такий, мені подобається. Ох, який композиція сімейства грибочків. Тут такі більш графічні такі. Ой, я пропустила. Ось ці 2 фони, вони такі більш графічні. Якщо ось ці вони такі, як акварельні, якісь такі художні, а тут просто графічний такий фон. І, як завжди, на обкладинці дуже щільні ось ці якісь карточки. Ось таких фонів можна було б зробити побільше. А можна використати ось цю сторону для чогось, якоїсь обкладинки, якихось підложечок. Так, ну і плавно переходимо до ще одної осінньої тематики. Це тематика Хеллоуіна. Ну, не зовсім прям це про Хеллоуін, просто це Dark Academia. Амбасадор черепів, як мене назвала Тетяна. Ну, я з цим не можу не погодитись, бо я цю тему люблю. Я не знаю, про що це говорить. Ну, на мій погляд, не про що, окрім просто моєї любові до такої містичної, темної такої якоїсь тематики. Ось, ну, ви бачите самі. Я знаю, що ця тема така неоднозначна, і, ну, люди є, які її не люблять і не приємлють, і вона йде в розріз з їх цінностями, але
Я люблю. Тут могли б зробити щільніше трошки, що тут так багато білого. Або хіба щоб не білий, щоб можна було ось ці частинки пустити на, ну, на вирубку там чи куди. Щось вони тут вільно дуже розклали. Дуже класні ось ці ворони, можна було їх і побільше. І цей фон красивий. Цей фон красивий, але все ж таки елементи я планую звідти повирізати, бо елементи тут класні. Ось тут такі букетики, досить гарні, такого лилового, пурпурного такого кольору. І пляшечки, ну чого вони так неекономно використали місце. Ну, тут можна було ще цих пляшок додати, бог зна скільки. Тут якийсь кабінет темненький. І ворони. Ворони. Тут якась странна така пташка, дивна. Щось ChatGPT, ну, спотворив її, що вона якась не така. Темненькі різні елементи. Дуже-дуже гарний, дуже красивий фон. Червоний з чорним. Класний. Ось таку дрібнотку я не знаю. Ну, не дуже мені подобається, коли такі дрібненькі, з дрібненьких заставлені ці букетики. Ну, ці карточки, то вони чудово підійдуть мені. Красиві стікери. Красиві вони такі. Яскраві. І букетик таких трояндочок красивий. Класний. Слухайте, ну мені прям щось цей. Ну, дивіться, ну що це таке? Ну, от як тут скомпоновані елементи один до одного, а як тут вони розклали їх так? Це що таке? Черепушки, пташки, книжки, годиннички. Який чудовий, прекрасний фон. І знов у нас якісь відьмочки, якісь примари тут, привіди. Клас. Котеєчка такий кітик чудовенький. Я не думаю, що я буду використовувати цих дівчат, бо я не знаю, куди їх. Я не роблю ці артбуки. Можливо, десь когось і додам. Тут якийсь вчений, напевно, так довго займався, що помер і не замітив цього. Дуже красиві ось ці птахи. Дуже такі благородні. Ну, і тут є елементи, які... От бачите, скільки я приділила уваги цьому, і скільки я тут вам розказую про Dark Academy. Знов квіти, знов цей красивий принт з дрібненькими такими картками. Тут такі більшенькі квіточки. Різні елементи такі невеличкі, які можна додавати. І красивий ось цей такий фон. Ну, в такому повному розмірі я не знаю, куди його, хіба що ділити і використовувати. Ну, цей фон дуже чудовий, дуже красивий, і Саша його показувала, і Тетяна його показувала, і він насправді дуже-дуже красивий. Мені він також подобається. Цей метелик, кицьки, ось цей такий ніби вишитий гобелен, це чи щось таке, але дуже красивий. Але тут ця дрібнотка, вона також в роботи має піти. Ну, шкода мені цей фон. Тут вже вони стали більш компактненько розкладати елементи. Так, ну тут також рамочки, якісь віконечка готичні, такі пляшечки. Якась тютя. І такий красивий, прикольний чорно-білий фон, трошки дивна сова. Ось і стікери також класні. Товстенький такий доволі котик, упітаний. Ось тут елементики, тут якийсь замок, тут також елементики, написи. Клас, красивий фон ось цей.
Знов такі дрібненькі якісь як клітинки з малюнками. Ну, коротше, щось таке цікавеньке. Стікери з фонами. І на останній, на обкладинці, ось такий красивий дуже фон. Наче гіпюр якесь мережево, таке мрачненько. А тут також є чудові елементи. Цей котик явно не голодує. Такі в нього бочка такі. Ось ця карточка красива. Ну, є що повирізати, є, в принципі, цікаві елементи, і фон мені цей також дуже подобається. Ось, скільки я вже наговорила вам про цей Dark Academy. Також в нас є 2 зимових ефемерабуки. З них мій фаворит буде однозначно цей, бо я не дуже люблю таку холодну палітру. Іноді хочеться використовую, але більше мені до душі такі тепленькі якісь кольори, схожі на більш традиційні, зелений, червоний, золотий, щось таке коричневий, вінтажненький такий. Ось, бачимо ми стікери на цю тематику. Загалом в цьому ефемерабуці я так бачила у дівчат, у Тані бачила, що там багато ведмедиків. І дійсно їх тут багато. Знов таки якийсь невідоме звірятко з мордочкою такою витягнутою, вушками. Вамбат якийсь, чи як тут звірятка такого називають. І ведмедики, дуже милі створіннячка. І тут прикольний фон такий. Ось цей фон також непоганий. Тут у нас вже якісь композиції. Ну, знову ж таки, ось такі композиції для мене, вони такі сумнівні в плані вирізання. Хоча, якщо вирізати і приклеювати його на арт-журнал, ось такі, то його якось таким загальним якимось контуром вирізати. Ось. І в такому разі чудово, що фон тут не білий, а що можна вирізати так по контуру. І щоб білий не підсвічував, то буде нормально. Білочка чудовенька така, прикольна. І ось цей такий аркуш з подарунками, також можна, якщо що, подарунки повирізати, бо коли створюєш якісь зимові композиції, дуже часто цих саме подаруночків таких вони розходуються в першу чергу. Якось я їх додаю. Ось медвежатки, зайчатки, єнотик. Дуже класні, прикольні. Тут такий цікавий графічний фон. Аркуш зі стікером. Бібраве. Це лозунг на свята. Тримайся. Вдало тобі пережити всі свята. Ведмедик, зайка такий прикольний, з шляпкою такою картатим, таким картузиком якимось. Тут лисички. Лисички, красиві такі квіти. І тут ми бачимо ведмедиків. У лисичок, ну, не дуже тут ChatGPT, точніше, штучний інтелект, не дуже пропорційна в нього, у цього лиса постава якась. Тут красивий фон з ялинковими іграшками. І тут ціла армія ведмедиків, на який хочеш, на будь-який смак. І такі ведмедики і в шапочках, в різних капелюшечках, чашечки, маршмеллоу. Це все таке, що дійсно притаманне святам і створює таку атмосферу. Знов ведмедики. Насправді непогано, що їх багато, можна створити якийсь альбом, додати цих героїв, і наче як таку історію створити саме з ведмедиками, щоб вона якось так гармонійно йшла. Тут бачимо такі ведмедики, зайки, єнотики, різні солодощі зимові. Затишна така оселя
І за віконечком гори. І знову ведмедики. Напевно, що у авторів, дизайнерів ведмедики – це таке щось про свята. Бо ну, дійсно тут їх прям багато. Тут стікери, мені подобається ось цей такий з такою мордою прикольною. Тут вже також купа цих ведмедиків, до них додалися єноти. Всі вони поїдають різне печиво, п'ють гаряче какао. Дуже милий такий зайка і красивий такий пейзаж. І тут також можна ось ці ялиночки використовувати. Десь тут щось худенький такий ведмедик. Спав, напевно, довго, трошки похудав. Ось тут мишки. Зимовий фон, також фон стікерний такий, і різні елементи, теги, конверти. А тут красивий такий, дуже приємний відтінок ось цього зеленого. Може так, трошки він темненький, але такий він дуже приємний. Ось. Бо насправді вирізати з такого щільного картону конверти, їх не дуже зручно використовувати, бо вони такі дуже щільні, вони погано згинаються і, ну, так, з практичної точки зору, то, ну, якби не дуже. Слухайте, півгодини майже, я вам тут ще не всі навіть букетці показала. Цей огляд в мене буде рекордно довгий. Так, ми переходимо до зимової краси Frozen Land. Лід, щось заморожене. Ну, воно таке по палітрі. Якусь, може, роботу, якийсь проєкт зі сніговою королевою дуже буде гарно. В таких холодних відтінках. Сувора тут якась така дівчина зимова. Елементи непогані, різні кристали. Пуансетії вони вже зустрічалися в минулих колекціях зимових від Чаубели. Ось різні такі феєчки, кристалики, різні дівчатка, олень такий білий. Стікери з замком. Тут такі спокійні такі фони, прості. Знов таки різні кристалики. Красивий такий на фоні темного неба, красивий замок світлий. І красиві ось ці віконечка. Я люблю насправді синій колір, але саме, може, роботи зимові, то мені більш подобаються в іншій палітрі. Тут якась така дівчина з Лапландії, фея, портал, сніговий якийсь рай. Ну, в принципі, елементів дуже багато, таких, які можна класно використати. Різні кристали, різні ці шари магічні. Вони не магічні, вони снігові шари. Красивий ця природа, пейзаж такий з кракелюрними якимись такими вставками. Ось ці конвертики, фонарики, там, ліхтарики, ключики. Ось ці віконечка, часи, пір'ячко, все це класно доповнить зимову і не тільки, може, зимову роботу. І мені подобаються ось ці такі зимові пейзажі, такі красиві також. Ось такі ягідки класні. Тут навіть є серце таке холодне, ворон, узор такий. Арфа. Знов портал в якийсь невідомий такий світ. І тут дуже красиві. Ну, красиві такі фони, прям, куди їх тільки використовувати, такі красиві. Стікерні фони, хмарки навіть додали. Полярна магія якась. Ці бурульки, кристалики, людяні якісь квіти.
Ось такі картки, листячко. Ось така, сходи такі, якісь кудись також в невідомий портал. Стікерні квіти. І тут в нас якісь коробульки, якісь кармашки, кишеньки, конверти. А тут красивий фон такий, він навіть можна його і не тільки в зимові роботи. Ось, фух, ну подивилися, дійсно 30 хвилин, слухайте, зараз я трошки ковтну водички, слухайте, ну я дійсно щось розійшлася цього разу, прям такий довгий огляд буде в мене. Отже, одна з нових колекцій зимових, це, вона називається «Зимовий сезон». І це така дуже мила колекція в теплих таких бежевих, коричневих тонах, і вона мені подобається. Як завжди, колекція представлена в розмірах 15х15, 20х20, набір формату А4 з карточками та тегами, та два набори з аркушами 30х30. Ну, також я вам вже казала, що мені пощастило отримати трошки стікерів до неї з пуансетіями. Ось такі дуже прикольні іграшки. Чудово, якщо вони будуть і в форматі вирізалок. Ну і один аркуш кальки. Я думаю, що згодом ми зможемо побачити повноцінні набори. Так, ну давайте почнемо з наборчику. Набір з 12 аркушів. Тут в нас будуть більше такі якісь інтер'єрні композиції, ілюстрації різні. А цей інший набір з 8 аркушів, тут вже більш такі фонові аркуші. Так, ну трошки по-швиденькому подивимося, щоб це все не затягнулося на години. Тут прям такий рябенький аркуш. Прикольні пуансеті разом з іграшками прикольно виглядають. Миленьке цуценятко, віконечка і плетений такий спокійний фон. Пташечки, пуансеті. Дуже красива кольорова гама. Ну, прям така вона спокійна, розкішна така. Твідовий, якийсь такий твідовий аркуш. Ой, так. Карточки, наче листи якісь. Ось такий фон з композиціями. Тут як береста якась. І ось такі вирізалки з композиціями. Композиції невеликі. Ось, в принципі, по більшій частині то нормально все повирізається. Там саму таку дрібноту може і ні. Так, тут дуже насичений такий аркуш з композиціями, але я думаю, що якщо його частково використовувати, то буде непогано. Ось така засніжена якась вулочка. Такий рябенький досить фон. Ось такий цікавий такий фон. Прикольний такий фон. Ось цей непоганий, з ялиночками. І тут вікно і дівчина, яка п'є щось гаряче. Так, наступний набір. Ось таку частину завжди кудись можна використати на листівку чи на щось таке, на сторінку альбому. Традиційна розкладка з 4 карточками і дуже красивий золотавий такий фон позаду. Ось такий аркуш. І ці невеличкі такі іграшки ялинкові тут дуже непогані. Тут в нас теги, різні написи, песики. Велика така ілюстрація
вид з вікна. І тут затишний такий фон з досочками, з такими чимось. Ось аркуш з вирізалками. Дуже класно, що є ось ці такі іграшки. Можна їх використовувати в якості якогось такого центрального елементу в листівці. І такий прикольний фон позаду. Я намагаюся вам швиденько все показувати. Ось такий схожий фон був вже в колекції зимовій. Голубий там з бежевим. Лише був фон іншого кольору. Ось цей аркуш також непоганий фон. І тут композицію, яку можна частково десь використовувати на листівки. Взяти, наприклад, ось в такої орієнтації листівочку, ось цю нижню частину і верхню частину. Прикольний фон. Так, набірчик 20х20. Ми його з вами не будемо дивитися. І набір формату А4 з карточками. Все ж таки не відмовилися вони від цих наборів, бо ми з дівчатами думали, що якщо з'являються ефемерабуки, то згодом, напевно, що ці набори з елементами уйдуть. Але ні, бачите, що їх продовжують випускати. Ось різні теги, різні карточки. Для джемків це чудово використовувати їх. А для альбомів, то, можливо, їх забагато в такому наборі, куди його стільки. Так, елементи для вирізання. В нас тут печивка, кружечки, тортик якийсь, іграшки. Ну, ось ці ялинкові такі стирчащі гілочки, то якось воно не дуже мені подобається, чого вони так, як паук якийсь, да? Тут взагалі як павук якийсь сидить, бантиком принаряжений. Ось, але можна їх, ось тут зверху, наприклад, я їх не буду використовувати, а ось ці нижні, то в принципі нормально. Ось тут такі дрібненькі ось ці композиції, і ось цей такий купончик, це його лише так рівненько якось вирізати, бо хто буде цю всю дрібненьку таку штуку вирізати. Ялиночка, котичок такий прикольний, капці якісь такі. Дуже затишна. Мені подобається ця колекція. Така вона класна, мила. Ліхтарики різні такі. Кофейничок цей, кавоварочка така. Бантики, це все потрібно, як доповнюючі якісь елементи в колекції. Позаду в такі спокійні фони, красива ялиночка, мишенятко, тут більш такі дрібненькі, але вони іноді також дуже потрібні. І ось ці такі дрібненькі, різні, кругленькі елементи в якості там якихось дзвіночків, в якості сургучних печаток, то вони також потрібні, бо чудово доповнюють композицію, і коли їх нема, я іноді сама вирубаю їх кругленькі такі елементи і доповнюю композицію. Так, це ми з вами переглянули. Далі в нас також не менш прекрасна колекція. В такій красивій кольоровій гамі. Мені дуже подобаються ці кольори. Тут в нас більш така зимня природа. Називається колекція Forest Tiles, як правильно це вимовляти. Якісь лісова казка, казки точніше. Гарна. І тут вона, я ж кажу, більше про природу, про зимовий ліс, про щось таке. Так, давайте подивимося великі колекції. Тут у нас барсучок такий, зайчатка, філіни. Ось цих сов, філінів різних, їх можна використовувати також в альбомі, наприклад, про того ж там Гаррі Поттера, да, якийсь розворот присвячений зимовим канікулам, особливо, якщо це про першу частину, там якраз таке теплі такі згадки про канікули, про дитинство їх ще, цих чарівників. І якась тут білочка в віконечко заглядає, пташечки.
Позаду в нас спокійні фони. Я ж кажу, дуже красивий зелений колір, дуже красива колекція по кольорах. Ось тут такі картки. Знов якийсь соболь, чи хто це такий, звірятко. Ось цей паттерн, він зустрічається часто в колекціях Чаубели, лише в різних кольорах. Знов барсучок. І красивий такий зелено-коричневий такий фон. Гарний. Якийсь проєкт, якийсь альбом про ліс, я не знаю про що, про природу. Ну, дуже гарно буде виглядати. Тут прикольний якийсь ось ця видрачка, да? Це видра. І ось такий тотем якийсь. Нагадала мені про цей серіал та фільм про золотий компас, да? Як він називався, забула. Там в них були звірятки різні, деймони. Ведмедик, клітиночка, лис, пеньочок. Так, це був один набір з 12 аркушів, цей набір з 8 аркушів. Білочки, красивий ось такий літери, трафаретик такий, клітинка. Ось тут з таким вожделінням дивиться, як летять доволі упітані гусі. А лисички нічого не дісталося. Ось тут такі дрібненькі карточки, дуже класні, гарні. І тут саме звірятки в нас. Звірятки дуже класні, реалістичні. Ой, я щось з'їхала з камери. Реалістичні доволі прикольні. Вони. Ось тут красивий цей соболь. Дрібненькі і класні фонові аркуші позаду. Ось цей аркуш красивий. І тут звірятка. Так, то що я вас штовхаю? Ось тут звірятка поменше. Так. Тут, в принципі, в нас все те саме. Так. Набірчик А4. Такі карточки. Знову звірятки. Так. Різні кругли, ось такі компаси, дуже класно. От прям, знаєте, я дивлюся, і мені дійсно чогось асоціація з золотим компасом, бо там був ось такий соболь і компаси, прям щось мене так туди трошки завернуло. Мишенятко гарненьке, різні звірятки. Так, в елементах для вирізання в нас, знову ж таки, звірятки. І вони непоганих розмірів, до речі. Жолуді, шишки, годиннички, знову звірятки, ялиночки. А ось такі гусики. Класні гусики. Якісь невеличкі квіточки навіть є. О, кабанчик. Кабанчик навіть з'явився. Гусики мені прям подобаються. Тут вже пташечки додалися. Лисичка, гори. Класна колекція. Можна з нею легко попрацювати. Багато фонових аркушів. В принципі, ну, прям чудово. Так, ну і остання колекція. Той шоп вона називається. І ви бачите, що вона така більш в традиційних таких тонах. Вона така вінтажна. З вінтажними іграшками. І цього разу я прям не можу сказати, що якась колекція мені прям не подобається. Мені подобаються всі три колекції. Це прям, не знаю, вперше, напевно, бо в минулих роках все ж таки були колекції, які просто мені не подобалися.
і не дуже мені хотілося з ними працювати. А тут прям дуже класні колекції, і вона, я думаю, що ця колекція буде чудово поєднуватися з минулорічною колекцією про Лускунчика. Ось тут бачимо, що ілюстрації такі з вінтажними іграшками, красиві такі, золотаві, синій, красивий насичений, червоний. Тут дітки якісь заглядають в магазинчик. Ось такий, з такими паттернами, можливо, десь його частково використовувати, бо він такий доволі важкий для глаза, для ока. Іграшки, наче з вишитими якимись квітами. Дівчинка в розкішному такому платці. І тут також, можливо, якимись частковими прикрашати підложку, наприклад, взяти половинку картонної і половинку ось такого з фігурним таким краєм вирізати ось так. І зробити таку підложечку під фото. Так, тут цей клоун, якого Саша не хотіла дуже бачити. Ну, він не лякливий, такий, він якийсь трошки дивний. Бо занадто молодий такий. Ну, коротше, ні, мене він не лякає, але просто він якийсь трохи дивний. Ось така притаманна вже Чаубелі композиція з аркушів. Красивий аркуш з вулицею міста, але так його в такому в повноцінному розмірі, не знаю, де використовувати. І дуже мені подобається ось цей бік. Прям класний. Дуже красивий і красива палітра така. Ось Merry Christmas. Я взагалі не дуже люблю аркуші з такими бордюрами, бо їх використовуєш, коли то цей бордюр, тут шматочок, там, чи тут шматочок. Ну, я їх не дуже розумію, але напевно, що мають бути. Тут такі карточки, дуже все так насичено і дуже втомлюється глаз, око, але я думаю, що коли їх відокремиш і по одному, то буде все нормально, бо тут такі прикольні такі ілюстрації. Ось, насичена така колекція, прям, складненька, бо ще ми таких прям занадто спокійних фонів не бачили з вами. Можливо, в іншому наборі будуть. З такими фонами складно працювати, їх треба розбавляти картоном, бо дуже-дуже строкато, да? Пестро, дуже пестро. Красиві такі іграшки. Красиві, коротше. Добре. Такі купончики. Тут я думаю, що все ж таки пріоритет для іграшок. Ось ці яйця. Дійсно, що вони всюди. Це, напевно, такий символ розкоші. Символ розкоші. Я чого зависла тут, бо, знаєте, ось ці поєднання цих кольорів, червоний, синій і білий, то він вже, напевно, що спотворений нашим життям і нашою реальністю. І тому для мене, наприклад, ось ці символи, вони якось мені чомусь не там дзвін цей, да, оце яйцо, то мені перша думка прийшла про Російську імперію. Тобто там царі, якісь царевичі, але саме от Російська імперія. І тому якось воно так дуже дивне визиває в мене відчуття. Ось, але це вже така викривлена така реальність у нас з вами. Коротше, ладно, все. Прикольний аркуш ось цей, наприклад. Ось там, де багато дуже таких рамочок, його не повністю десь, а в якості підложечки використати, наприклад, на одному розвороті, а на іншому розвороті повирізати ось ці рамочки і так точково додати, і то буде дуже, дуже прикольно, гармонійно. Ось, тут такий насичений, дуже багато насичених елементами фонів. Ось. Зараз подивимося, чи є взагалі чим їх розбавляти. Красивий ось цей фон, він насичений, але ось такий, красивий, не знаю, мені подобається.
ось цей такий, якщо правильно їх якось скомпонувати з чимось, золотавим якимось фоном, то дуже буде розкішно і красиво. Тут в нас іграшки, ведмедик, ось такі якісь вінтажні дітки. Так, це був один набір. Ось, і тут в нас вже знайомі нам полички. Ось ця вуличка з магазинами також знайома. Ну, гарна ось ця ідея. Тут дуже багато іграшок таких цікавих, прикольних. Десь його в попап, можливо, якоїсь конструкції в альбомі додати, що там, наприклад, якась шафка розкривалася з дверцятами, і там всередині ось цей красивий, і цей фон також красивий. Карточки, ці карточки дуже зручно використовувати, коли ви, наприклад, додаєте щось там продаєте, чи подарунок якийсь, і вирізати, навіть можна нічого до нього і не приклеювати, не писати, додати якийсь текст з написом, і вже готове доповнення до подарунку. Ну, такий трохи не зовсім просто зрозумілий фон такий, тут щось дуже багато якихось наслоєній кольорів. А ось тут гарний, темний. І все ж таки ми бачимо, що нам майже не дають з чим розбавляти ці фони, тому я ж кажу, що прийдеться використовувати просто звичайний картон. І це буде також чудово. Знайомий колажик нам вже, лише змінюються елементи різні. Ну, хіба що ось тут такий спокійний фон, і він є, до речі, в тіш'ю папері, ось такий саме фон. Тут в нас карточки. Ці карточки можна додавати в альбом, додавати до адвент-календарів. І дійсно є такі прикольні ілюстрації, лоскунчик, вінтажненькі такі, якісь старі поштові листи. Ось на такому красивому, прикольному золотавому фоні іграшки. І насправді вони чудового розміру, в принципі. Ось, зовсім дрібненькі також кудись використаються, але ось такі основні, то вони класного такого розміру, і навіть ще є якісь квиточки. І тут красивий фон, також буде його шкода. І ось цей фон мені подобається, така пліточка. Навіть, тут в нас адвент-календар, ці цифри. Навіть щось нагадало мені Алісу в країні. І дівчинка ця, до речі, може на неї бути схожа. Так, ну що ж, непоганий набір, але напевно, що з ним важко буде працювати, на відміну від попередніх. Ну, це ми вже з вами обговорили. Ну, тобто я вже про це сказала, що чим його розбавляти, додавати, і буде все чудово. Так, все, давайте подивимося карточки. Лялька ця. Годиннички різні. Різні ляльки, ведмедики, лоскунчик. Ну, ці банти я точно не буду я цього використовувати. Не подобається мені. Цей фон мені подобається. Карточки, така дівчинка мила. У мене, чесно кажучи, вже спина болить, бо я стоя, все це показую, і щось я цього разу прям розійшлася. Літачок непоганий, він такий старенький, вінтажний. Коник, іграшки, барабан. Все, щоб передати атмосферу свята, дитинства, зими, зимових канікул. Так, і в нас залишився ще ось такий набір для вирізання, лялечки, іграшки, барабанчики. То, в принципі, все непогане, чудове, літачки. Атмосферу іграшкового магазину, то я думаю, що вдалося передати за допомогою цієї колекції.
ляльковий домик, ось такі розкішні дуже подарунки, лускунчик. Клас, чудова колекція, марочки. Мені подобається. Я задоволена, загалом задоволена цим релізом. Що? Пишіть ви, як вам колекції. Також я подивилася огляд Юлі Ко на колекцію від Чаубеле. Дуже мене так засмутило, що Юля залишилася незадоволеною. Насправді кажучи, що ціна 900 гривень за колекцію 30х30 і набір А4, це, звісно, що це дуже велика ціна. І я розумію Юліна незадоволення. Шкода, що Юля не подивилася наш огляд, то, можливо, вдалося більш детально оглянути колекцію і зрозуміти, чи потрібна вона, чи ні. Щодо якості паперу, то мені, в принципі, нормально. Чаубеле завжди пише, що щільність її аркушів 190 грамів. Для мене це нормальна щільність. Можливо, якщо звик працювати з 240-250, як зараз пропонують багато виробників, то, можливо, 190 після цього здається за тонкою, але насправді для мене це нормальна щільність, бо в такому вигляді в альбомах ми ж не використовуємо її, приклеюємо на щільний картон, і тому для мене, я ж кажу, що ця щільність, в принципі, відмінно, особливо якщо це джанки, то там не потрібно, взагалі не потрібен досить щільний папір. Ось, я не знаю, скільки коштує Чаубеле в Європі, але в Україні то ціни захмарні. Я давно вже цьому дивувалася, коли бачила, що один аркуш Чаубеле коштує там в закупках 60 гривень. Це дійсно не відповідає. Ціна, це ненормально, воно не повинно стільки коштувати. Ось, буду чекати на ваші думки з приводу колекцій, з приводу взагалі паперу від Чаубеле. Дуже дякую, що ви додивилися цей довгенький огляд до кінця. І побачимось згодом. Вдалої вам гарної творчості і натхнення. Пока-пока.